В ефірі телевізійні новини Миколаївщини студії. Працює Вікторія Чернявська. Добрий день. Сьогодні, 20 серпня, у Миколаєві біля пам'ятника Героям Небесної Сотні 27 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. Я маю велику честь привітати вас із, мабуть, одним із найважливіших кроків у вашому житті – складанням присяги на вірність українському народові. Ви обрали свій життєвий шлях у служінні людям, захист їхніх прав та свобод. Ви є уособленням законності та безпеки на вулицях нашого міста та області. У вас кожен громадянин бачить обличчя держави. На вірність українському народу присягнуло 24 хлопці та 3 дівчини. Серед них Яна Давиденко. Її прийшли підтримати рідні. Що ти? Ну! Ну! Не плач. Все, пішли сходи. Дуже емоційно було, дуже щасливі і все сподобалось. Всім вдячні. Хочеться служити та захищати, оберігати нашу Україну. 23-річний Юрій Скляр склав присягу і відтепер працюватиме офіцером поліції. Вчив там закон України про національну поліцію, Конституцію України. Займався фізичною підготовкою, щоб здати. Вивчав закони, кодекси. Там, служити українському народу, закону, захищати права людей, які були порушені, зробити наше суспільство кращим трішки. Більше він був по футболу, ми думали, він і далі піде по футболу. Ну так, судьба повернулася іначе. Здоров'я їм, успіхів, щоб все було в них хорошо, не без всяких негараздів, як то кажуть. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Космонавтів у сквері Взуттєвик відкрили дитячий майданчик, кошти на придбання якого збирали волонтери. В сквері з'явились гойдалка-балансир, гірка, пісочниця, рукохід, карусель та лавки. Ми група активістів. Нас усього було 11, залишилось 7 осіб. Ми своїми силами, рідних, близьких, друзів, ми зібрали понад 60 тисяч гривень і придбали усе, що ви побачите на майданчику. Це все для цього району. Це не політики, не адміністрації. Ну як, група активістів. Просто ми хочемо зробити щось гарне для міста і показати, що кожен при бажанні і з допомогою, при підтримці друзів, рідних, близьких, можна зібрати щось велике. Відкриття вважається завершеним. Ну, звісно, була необхідна. Це така справа дуже добра для дітей. І взагалі молодці всі, що таке зробили. Що таке, ну, зробили. У нас діти ростуть. В нас діти зростають, їм нема де гратися. А так хоч якимось засобами такі маленькі майданчики. Хоч є де з дитиною провести час. Ну якщо по 10-бальній шкалі, то на всі 10. Тому що в цьому місті парк у нас і подалі від дороги. Плюс. Тому що в цьому місті тут як парк у нас і подальше від дороги. Під час відкриття були і конкурси. Мені подобається цей майданчик, тому що тут є гірки, каруселі красиві, і тут мені дуже подобається. І тут мені дуже подобається. Веселі конкурси. Веселі конкурси, класний майданчик, дуже зручно, матеріали якісні. Ну я сів дуже зручно було, не якийсь там пластик, а гарна деревина, залізо. Ольга Нагайченко говорить, що це не останній проєкт. Триває збір коштів на ще один майданчик, але де саме його встановлять, поки не розголошують. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Соборній площі відбувся захід для книголюбів. Миколаївців запросили почитати на газоні. Дякую.
Ініціатор заходу – студентський мер Миколаєва Дар'я Чернявська. Хоче популяризувати читання серед миколаївців. Ідея виникла взагалі вже давно. 2 місяці я її ношу, але ніяк не змогла її привести в життя. Але от знайшла своїх однодумців в своїй команді, в команді студентського мера, студентського магістрату, і вони підтримали мою ідею. Ми так буквально за тиждень активізувалися і привели цю ідею в реальність. Щодо заходу, цей захід для того, щоб залучити миколаївців до читання. В наш час дуже багато людей звикли брати інформацію з таких засобів, як Facebook, Instagram, тобто з соціальних мереж. І мало витрачають свого часу на читання книжок. А от я хочу показати, що читати це модно, стильно і потрібно свій час приділяти також читанню книжок. Казки, фентезі, детективи, сучасні та класичні романи. Свої улюблені книжки взяли півсотні миколаївців. 13-річна Дар'я Забабуріна дізналася про захід з Фейсбуку, прийшла з мамою. Дівчинка полюбляє фентезі. Взяла з собою книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер та в'язання з кабану». «Гаррі Поттер» – третя частина, і вона мені подобається, тому що тут багато описів і взагалі цікаво. Тому що цікавіше читати про магію, я вважаю, і про нові світи. Наталя Грищенко викладає у школі світову літературу. Полюбляє класичні твори. Роман Михайла Булгакова «Собаче серце» читала 5 разів. Цю книгу я принесла сьогодні символічно, тому що я її знаю від А до Я, на пам'ять. І фільми, і спектаклі, все це мені знайоме і не набридає. Ольга Калабуха взяла з собою книжку, яку читатиме вперше. Сьогодні я взяла загадкову історію Бенджаміна Баттона. Я її тут прямо і почну читати, тому що переді мною її читала моя дочка. Вона попросила купити. Ми навіть були в іншому місті, у Львові. Вона зацікавилася, і ми привезли звідти цю книгу. Тому книга з історією, і я думаю, я її теж прочитаю. На туристичному стільці розмістився 54-річний Дмитро Костенко. Читає роман Віри Камши «Серце звіра». Надав перевагу електронній книжці. Там багато книжок, ну, такі самі літери, так само перевертаю сторінки. Ну, ніякої такої різниці. Це ж не планшет, це книга. Читаю як на паперу. Учасники заходу вголос читали поезію. Ви помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, прибившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Раз жаба вылезла на берег подивиться, та й трошечки на сонечко погріється. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько. Вигадлива була. Який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то я й така зроблюсь. Будьте привітливе, доброжелательне, стресоустойчиве. Чим-то простим більше читайте. Тогда обязательно речі і мислі не будуть пусті. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!